До винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні коротеньке відео, хочу вам показати, поділитися результатом моєї обробки по винограду хелатом заліза. Це ті самі кущі, які я вам показував десь приблизно тиждень тому. Хочу вам з вами поділитися, що я робив. Можливо, це комусь буде в нагоді, початківцям, хто ще не знає, можливо, комусь це пригодиться. Значить, ці всі кущі, ось зараз цих два основних я вам показував, особливо тут центр, що були дуже сильно захлорозили, дуже сильно. І там далі ті кущі також були захлорозили. Наголошую, що назву цих кущів я на сьогоднішній день не знаю, тому що я ще не вичислив, що це за кущі, бо я, коли їх висаджую, не підписував. Тому тому не можу сказати, що це за сорти. Але хлорозили дуже сильно. Так от, що я робив для того, щоб вони не хлорозили. Значить, було я, от якщо ви бачите, тут порозгрібав, трохи перекопав землю. Ось, це я зробив. І 3 рази хелатом заліза пройшовся. Під корінь нічого не підсипав. Лише пройшовся хелатом заліза 3 рази, десь період 2 дня. І останні 2 обробки я вам казав, додавав тої підживи, що в мене залишилося від квітів. Підживлюю квіти по листу, от в мене залишилася ще ота піджива, от весь виноградник і тим хелатом заліза я обробляв. Так от вже майже немає хлорозу, де-не-де ще якісь листочки є, але масово вже немає хлорозу. Тому все-таки під коренем те, що я тут порозгрібав, перекопав трохи, дав доступ повітря і обробки хелатом заліза дали свій результат. Тому, хто стикається з хлорозом на винограду, обов'язково починайте обробляти хелатом заліза і землю тако перекопати, розпушити, порозгрібати. Це дасть свій результат. Ось так от. А ще тут в мене після вчорашнього поливу з'явилися ось такі друзі. Вони шукають черв'ячків, тому що тут вся земля вже зволожена. Тобто працюють хлопці. Я думаю, що це ці корисні хлопці, кертини, які знищують шкідничків. І особливо лічинки майських жуків. Звісно, вони, якщо в такому варіанті, шкоди не роблять, а якщо, звісно, десь будуть грядки, де у вас росте розсада, то вони трошки шкоднічують. Але якщо в загальному вони приносять більше користі, чим шкоди, якщо це не масово, і вони не є такими шкідниками, яких потрібно за першої нагоди позбуватися на своїй ділянці. Тому що вони, якщо це іменно кріт, а не сліпак, то вони приносять користь. От і все. Все, не буду закінчувати, не буду вас затримувати. Це відео було про те, що результат моєї обробки показав, що воно дієво. Плюс я б вже обробив третє хімічними препаратами, була третя обробка. І відео я не знімав, тому що схеми і інформацію цього в інтернеті багато, але я комусь відео казав, що я не люблю хімії, але без неї ніяк. Звісно, замість 12 чи 10 обробок по плану зроблю набагато менше. Це в загальному це моя була третя обробка, можливо, ще одну обробку зроблю. Тому весь виноградник був оброблений хімічними препаратами. До зрівання ягоди ще дуже-дуже далеко, тому ще можна спокійно душею обробляти. Ну ось так от. Все, будьте здорові, не буду затримувати ваш час. Бережіть себе, рідних, свою працю. Нехай приносить вам радість.
Все буде добре. Будьте здорові!